Мерсом говорить, на сьогоднішній день перевізники вивели свій транспорт на маршрути міста. Але з деякими з них міська влада збирається розпрощатися. Сьогодні перша, як кажуть, перша ластівка є. Сьогодні документи вже подані. Вони подані в суботу ще вранці. Стосовно розірвання договірних відносин з товариством «Суми Пастранс» у зв'язку з невиконанням умов договору, який заключений був на проведення пасажирних перевезень в місті Суми з міським виконкомом. Як буде відбуватися судові ці справи, ми будемо повідомляти. Я думаю, що всі інші мають зробити висновки. З іншими перевізниками влада готова спілкуватись про вартість проїзду у рамках робочої групи, покликаної вирішити транспортну кризу. Щоправда, з умови надання підприємцями абсолютно усіх розрахунків. Олександр Лисенко зазначив, що на випадок нових страйків ведуться переговори з перевізниками з інших районів області, які готові працювати за тарифом 2 гривні. Щоправда, поки результату вони не дали.